тут стаціонарний кислород, який подається хворому вже, коли він знаходиться в автомобілі. Електровідсмоктувач, потім дефібрилятор і ще перенесний кислород, шини, носівки. Швидкі мають усе необхідне медичне устаткування і готові до роботи, розповідає фельдшер Андрій Ткаченко. Їжджати буде, ну, я думаю, на деокупованій території на допомогу людям, які потребують нашої допомоги. Нашим бригадам буде набагато краще працювати, тому що набагато швидше доїзд до виклику за рахунок того, що вона прохідна. Двічі вже їздили на деокуповані території, тому прохідність авто важлива, розповідає водій швидкої Олег Типаленко. Дороги дуже складні, не те слово. Їдеш прямо, в прямому смислі слова, між осколками, між розірвані вони чи не розірвані, бо я знаю, як воно. Але дуже багато і дороги складні. Оці машини, це вони, ну, нічим їх не заміниться, дуже хороші машини. Оглядають наповнення свого нового авто працівники бригади екстренки і золотоноші і діляться враженнями. Поки мінімальне, але ж це початок. Ще ліків немає, тільки апаратура. Нею вже можна сміло їхати по ґрунтовим дорогам, які розбиті дороги десь будуть. Автомобілі підсилять роботу медиків, адже дадуть змогу добиратися до пацієнтів у віддалених населених пунктах, розповідає директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ігор Фесун. Два автомобіля класу «С» – це реанімація, які закуплені за фондом «Юнайтед-24» першої леді Олени Зеленської. Два автомобіля, які закуплені за рахунок іноземних партнерів – це два автомобіля «Мерседес», які будуть працювати в відділі реагування на надзвичайні ситуації, на санавіації, як раніше казали. І п'ять автомобілів, які закуплені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. В Черкасах залишиться чотири, інші підуть по районах. Допустимо, повнопривідні автомобілі отримає Умань, отримає Лівий берег, отримає Сміла. Ключі вручають особисто представникам підрозділів екстренки. І свою готовність до роботи водії демонструють увімкненням сирен. Тетяна Зозуля, Тамас Горозія, Суспільне новини, Черкаси.